Долучаємо до ефіру Ігоря Безкарабайного, заступника міністра економіки України. Я вас вітаю, слава Україні! Слава, добрий вечір. Перше, що хочу запитати, як фермери зможуть подати заявку на компенсацію за розмінування сільгоспземель через державний агрореєстр? От що для цього треба? Перша вимога, основна і найбільш важлива, це фермер має працювати в білу, говорячи грубо. Говорячи правильно, він має офіційним бути агровиробником, мати хороші і якісні сталі стосунки з податковою, не мати ніяких хвостів, вибачте, на слові в Російській Федерації і так далі. Тобто, якщо всі ці вимоги виконані, то фермер через державний аграрний реєстр подає заявку на ті території, які вважає небезпечним. І в свою чергу, після подачі цієї заявки, Центр гуманітарного розмінування, який діє під Кабінетом міністрів України, перевіряє безпосередню наявність небезпеки на цих ділянках, якщо вона дійсно там є підтверджена. Далі вже відбувається закупівля послуг, і оператор протимінної діяльності здійснює свою роботу. Для фермера задача номер один – це працювати в білу, і друге – це через державний аграрний реєстр подати таку заявку. А де він цю перевірку проходить? Те, що ви перерахували? Ця перевірка здійснюється Центром гуманітарного розмінування. Після того, як автоматично генерується заявка в Державному аграрному реєстрі і Центр гуманітарного розмінування її отримує, ця вся перевірка береться на плечі ЦГР, Центру гуманітарного розмінування, насилаються листи в податкову службу, насилаються листи в різні відомства, інстанції, які засвідчують, що цей фермер порядний, в нього немає ніяких проблем, заборгованості, не був він задіяний в якомусь умовному колабораціонізмі. І після цього формується очікувана вартість робіт по цій ділянці і знов-таки повторюю стендер. Тобто фермер ці документи сам не збирає, не подає, йому треба зайти в державний аграрний реєстр, вибрати розділ компенсація за розмінування і далі там вже проста логічна модель відправити заявку. От цікаво, наскільки наші фермери поінформовані про таку можливість, тому що вона подавати заявки через державний аграрний реєстр з'явилася на початку цього тижня. Чи можна сказати, що вже є охочі, скільки їх, які скористалися цією програмою, подали заявки? Насправді фермерська спільнота, вона досить активна, вона досить, скажімо так, поєднана між собою, і сарафанне радіо працює дуже добре. Ми вийшли з небольшим релізом, у нас велика комунікаційна програма тільки планується. Ця можливість подавати заявки працює буквально кілька днів, в буквальному смислі, а заявок ми маємо вже більше 50. Тобто це працює досить швидко, охочих дуже багато. Були різні думки з цього приводу, чи запрацює, чи не запрацює, чи готові фермери взаємодіяти стосовно розмінування цих ділянок у формулі 80/20, де 80% оплачує уряд і 20% – це співучасть фермерів. Хтось сказав, що будуть працювати, хтось сказав, ні, не будуть, фермерам це не цікаво, але результат на табло, вибачте. І за три дні роботи 50 заявок, це говорить про те, що фермери зацікавлені і вони будуть цим користуватися. Добре, а як визначатимуть того, хто буде розміновувати? Чи зможе фермер сам вибрати фірму підрядника або ж самостійно розмінувати свою територію? Почнемо з того, що розміновувати зможуть виключно оператори протимінної діяльності. Тобто це компанії, які отримали такі дозволи і мають право на такі небезпечні роботи. Ну, скажімо так, специфічні роботи. Та робота складна, та робота небезпечна. Проте, якщо виконувати всі настанови, приписи і стандарти, то, в принципі, це звичайна складна робота. Такої роботи зараз в Україні дуже багато. А що стосується участі в цьому процесі фермера і як це буде здійснюватись, ні, фермер не буде обирати, хто його буде розміновувати або не буде. Це буде здійснюватись на майданчику Прозора, звичайний тендер, там, де буде найкраща пропозиція, і ця найкраща пропозиція буде опиратися. Що стосується питання про чи може фермер сам розміновувати, ні, не може, і це дуже небезпечно. Ми не можемо це рекомендувати, ми не можемо це підтримувати. Це дуже небезпечна робота, яку мають виконувати фахові навчені люди.
Це по-перше. По-друге, за самовільне розмінування власних ділянок ніколи не буде здійснена компенсація видатків на такий апат. А навчених людей вистачає? Вже розраховували території, враховуючи ще й території, які звільнені були, і там проводяться роботи. Зокрема, візьмемо і Херсонщину, і Харківщину. Те, що прилітають нові снаряди, і деякі з них не розриваються. Це дуже хороше питання щодо кількості людей, техніки, обладнання і загалом, скажімо так, спроможності, які потрібні Україні для розмінування всієї території, не тільки аграрної частини. Так от, зараз в Україні найбільші в світі спроможності щодо гуманітарного розмінування. У нас більше 4,5 тисяч фахівців в Україні працює в цій сфері. У нас вже скоро буде 100 машин механізованого розмінування, які працюють в полях, і це надзвичайно велика потужність, надзвичайно велика сила, але завжди є але, і зважаючи на нашу проблему, на масштаб нашої проблеми, цього недостатньо. Станом на зараз спроможності достатньо. Якщо ми говоримо про можливості і запит, і можливість цей запит задовольнити. Проте запит буде зростати, і відповідно кількість операторів протимінної діяльності буде зростати, кількість саперів буде зростати. В цю сферу будуть йти різні фахівці, які, наприклад, раніше ніколи не були саперами, займалися іншою справою, але в умовах війни або немає можливості цим займатися, або ця сфера буде більш приваблива з точки зору в тому числі оплати праці, тому що це досить хороша оплата праці в цих організаціях, якщо ми кажемо про міжнародні або про українські оператори протимінної діяльності. Це складна робота, насправді складна, але досить хорошо оплачувана. А чи не стане, знову ж таки, це таким собі майданчиком для ветеранів? І взагалі відслідковуєте, от скільки ветеранів, які мають можливість перекваліфікуватися і маючи бойовий досвід, я думаю, що більшість з них розуміється, що таке снаряди, залучати і їх? Це важливий трек, над яким ми думаємо, як це правильно організувати. Просто нам не можна, знаєте, паралельно таку штуку проводити між ветеран дорівнює фаховий сапер або фаховий демінер. Фаховий сапер або фаховий демінер, в першу чергу, це людина навчена. Якщо у ветеранів, які демобілізувалися, стан здоров'я, як фізичного, так і психічного, дозволяє виконувати ті чи інші задачі, і є бажання цим займатися. Звісно, це надзвичайно класний кейс, коли ми можемо швидко трошечки піднавчити, перенавчити, адаптувати до нових реалій, до нової роботи. І це дуже круто. Але тут не можна проводити паралелі. Ми демобілізуємо велику кількість військових, і відразу вони всі стануть саперами, ми все розмінимо. Це неправильний трек, його не можна використовувати. Звісно, але це, у ветеран... так, да, у ветеран... така ідея, можливо, вона буде і корисна. Я вам дякую, пане Ігоре, за участь в нашому ефірі, за вашу розповідь. Це був Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України.